Нафтогазова промисловість України народилася одночасно з нафтогазовою промисловістю світу. Так. Навіть Даніель Єргін пише про це. Пише, в Галіції, в Австро-Угорській імперії народилася нафтогазова промисловість світу. Перекладаю. На Галичині народилася нафтогазова промисловість світу. На території України. Я зараз не кажу про те, що 250 років тому у нас видобували азокеріт. Я зараз не кажу про китайців, які там свого часу нафту видобували. Не кажу про Пенсільванію, де кидали фуфайки в джерела і вижимали їх і добували оцю от гірське масло, да? Оцю от рідину, яке називали вони гірське масло. Ні, я вам кажу саме про промисловість. Для мене для промисловості потрібно декілька речей. Це перше – технологічний цикл, другий момент – дозвільна система, і третій – це інфраструктура, яка заточена під те, що ти хочеш видобувати, хочеш переробляти, і саме головне – це описано якось якимось чином законодавчо. От в Україні це все зійшлося в 1853 році, коли вже на той момент і Йоган Зех зробив дистиляцію нафти, коли вже відокремували парафін, коли вже в цей час були і патенти, і саме головне, вже існував 5 років як дозвіл для видобутку саме нафтової ропи на території Галичини. Оце от все зійшлося. Отак от все це зійдеться, наприклад, в Сполучених Штатах Америки тільки через 40 років. Також це зійдеться на теренах Російської імперії в Баку, взагалі там в 1910-15 році. А в Україні, в Австро-Угорській імперії, це все збулося одночасно. 1853 рік, можна говорити, почалася нафтогазова історія свого всього світу і України. Колись я розповідав про це в захваті, розповідаючи про те, як польський інженер був перший, що купив Мерседес, і цей Мерседес покотився по Бориславу, і він заправлявся в аптеці Йоган Дазега, який в той час приїхав зі Львова в Борислав. А зараз моя думка змінилася. Я вам зараз скажу, як взагалі народжуються промисловості світові і українські. Немає такого, щоб промисловість народилася в якійсь країні, і саме вона її розпочала. Ні. Промисловість та, яка виходить на весь світ і народжується людьми всього світу. Давайте подивимося на Слободу Рудгурську українську. Там мало того, що з 1611 року копали шахти і копанки на той от азокеріт, так там ще і канадське кладовище. Так. Канадці приїхали сюди, і канадці тут заснували декілька заводів, які робили і верстати, вони так і називалися, канадський верстат. От. І вони саме поставили тут цю технологію. Поляки. Йоган Зех виник не сам по собі, у нього був помічник поляк. Словаки, які теж разом з українцями працювали. Німці. Їх гроші, Австро-Угорська імперія, це не просто так. Це дозвіл створити потужнішу агломерацію. Це банки, які тільки в Бориславі було 40 штук на одній вулиці. Та що казати, багато чого в Україні виглядає не так, як чи можна пояснити появу якоїсь промисловості. От нам здається, от Запоріжжя моє рідне, Олександрівськ. Мабуть, козаки в той час брали, розселялися, виходили на зимові квартири, їм, мабуть, взимку нічого було зайнятися, і от вони починали займатися промисловістю і розробляли її на теренах Запоріжжя. А все ж було не так. Були меноніти, німці, які прийшли на Запоріжжя, збігли з одної з земель Німеччини, і Олександр дав йому можливість там селитися.
І вони вкладали гроші, робили перші мости між правим і лівим берегом Запоріжжя, запускали виробництва. А потім прийшов Радянський Союз і це все вкрав. І про меннонітів забули. Ви знаєте про меннонітів на Запоріжжі? Нічого ви не знаєте. Ми кажемо про те, що Сталін поставив завдання зробити п'ятирічку і з'єднати газогонами Дешаву з Києвом, Дешаву з Москвою. Дешава – це містечко на Західній Україні, де розпочалася газова промисловість, де були пробурені перші герметичні свердловини, і перший газ почав поступати спочатку на підприємство, яке робило електроенергію, до речі, з цього газу, а потім поєдналися і освітлювали Львів. Дешава Львів, да, перший газогін. До речі, вже 101 рік пішов там цьому першому газогону. От. Але хто це робив? Хто до 39-го року це все розробляв? Німці, поляки, словаки, канадійці. В 1939 році Гітлер і Сталін сперечався, як поділити Борислав. За Борислав віддавали Львів. Кожен Гітлер і Сталін пропонував за Борислав. Ну і вирішили поділити його ровно посередині. Але чи українці і поляки тільки зробили цей Борислав настільки потужним? Ні. Багато підприємців всього світу зробили Галицьку Каліфорнію. Донеччина, Джон Юс, американець, який розробляв Дніпро-Донецьку впадину, западину першого промислово. Костянтинівка. Ти приїжджаєш туди, бачиш залишки іподромів, і тобі розповідають про Катерину ІІ чи ІІІ, про те, як англійські породи завозилися і так далі. А потім вскривається, що там працювали бельгійці, ті ж самі німці працювали. Чернігівська область, перше нафтове родовище, яке я люблю згадувати. І тут скривається інформація, що з 1941 по 1943 рік на території Чернігівської області працювали справжні німецькі буровики, які пробурили декілька перших свердловин на Дніпрово-Донецьку западину. Так, ми кажемо про Гнідинцівське родовище і про перші нафтопроводи, які були вже з півночі на південь і існували в Україні. Но чомусь ми не кажемо, що перший, хто пробурив якраз на ці родовища, на перше, були німці під час Другої світової війни. Багато чого відкривається. І коли ти дивишся на це, ти бачиш дві речі. Перше, ти бачиш неміряний потенціал України вуглеводневий. Друге, невпинну працю українців, але бачиш, що на рівні світової промисловості завжди були величезні гроші світові і величезний інженерний потенціал. Запоріжжя, Дніпро-ГЕС, хто його будував? Українці. А за чими кресленнями? Завдяки яким грошам? Отак от про потенціал України.